І нам треба припинити дивитися у бік російської мови. Це нав'язаний нам сюжет. Якщо ми весь час оглядаємося на російську мову чи на якусь іншу, значить, нас за шворочку ведуть. Ми налигані, на наші роги наклали на лигач, і нас ведуть лінію свого сюжету. А в нас має бути. Свій мовно національний сюжет. І він полягає в одному: говори українською, вивчай українську, спілкуйся українською, показуй зразок високого і, і, володіння українською мовою, показуй, що ти не приймаєш іншого. І цього достатньо.